друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас на прогулянку до лісу. Тут у нас недалечко від нас, де я живу, знаходиться ліс. Такий невеликий ліс, я б навіть сказав, такий запущений парк. От, він рукотворний, тобто його садили люди. От, і я вирішив сьогодні взяти вас разом з собою. Подивіться, який тут у нас є дуб. Подивіться. Я навіть не можу уявити, скільки йому років. Мені здається, більше 100. Не знаю, камера передає його величину чи ні. Ось я так підійду ближче. Ось моя рука. Подивіться, який. У нас піднявся вітер. Мабуть, буде дощ. Сьогодні я прокинувся о 6 ранку. І в нас вже було плюс 25. Тому, мабуть, надує дощ. Лялю, привітайся, Лялю. Я з Лялю, як завжди. От. І зараз я покажу вам, там є дещо цікавеньке в лісі. От. Зараз я дійду і продовжу. Ось до цього, до того місця, куди я хочу вас привезти, веде така дорога. От. До речі, ліс невеликий, але тут водяться косулі, лисиці, дикі кабани. Далі привіт. От, зайці. Я бачив, всіх цих тварин я особисто бачив, тому от. Тут таких невеличких лісів ще декілька є. Тут поля, і я думаю, що цим тваринам тут комфортно. Тут є вода, потім я покажу. От. І от всередині цього лісу, як ви бачите, є така галявина. Це не просто галявина, це яблуневий сад. От. Скільки себе пам'ятаю, він тут був. Не знаю, хто його садив. Можливо, ще в радянські часи колгоспи садили, чи там сільська рада села, яке знаходиться тут. Ось, дивіться. Дивіться, скільки от. Це все яблуневий сад. Цього року шикарний врожай на яблука. От, подивіться, скільки я вам ближче покажу. Ось дивіться, скільки яблук. Дивіться. Так от. О, дивіться. Все це яблука зимові. Тобто зараз вони ще дуже кислі. От. Я вже пробував їх. Чесно вам скажу. От. Ось так от. От, а ми зараз підемо далі, ще вам покажу. Тут є невеличкий ставочок. От, я раніше ловив тут рязку, зараз я ловлю на річці, бо коли я тут останній раз був, не було тут рязки. От, а зараз хочу подивитися, чи вона є. Ляля, мабуть, туди вже побігла купатися, вона знає це місце причудово, ми тут з нею дуже часто гуляємо. Особливо мені подобається восени, уявіть собі, яка тут краса. Різнокольорове листя на деревах, яблучка падають, такі аромати тут стоять. Тут також багато квітів, до речі, тут люди з сусіднього села пасуть корів. От, отак от. Тут навіть є ліщина, от є суниці лісові. Таке гарненьке містечко, люди тут полюбляють місцеві смажити шашлики, відпочивати. Ось дивіться, все це яблуневий сад. А тут ось невеличкий є ставочок. Зараз ми подивимося, скільки там води. Отак от. Ось отак от ця вода з полів збирається. І от отаким рівчачком туди вон тече. От. Вон Ляля вже провірила воду. Вже мокра. От. І отак от. Ось тут такий невеличкий ставочок. Ага, я бачу, рязки немає тут в цьому році. До речі, він тут не щороку, цей ставочок, тому що він утворюється, коли із ставка великого, там вище є, у селі спускають воду. От, от, подивіться на цю Яну Клочкову. Давай, Лялю. Давай.
Отак, ніхто її, до речі, не вчив. Перший раз ми сюди приїхали по рязку, вона була маленька. І відразу вона полізла в воду. От. І тепер вона знає, якщо ми кудись їдемо по рязку, то вона купає. Ось подивіться ще тут, яка краса. Подивіться. Ось дивіться, як гарно. Бачите як? Якби не оці дерева, вже б давно ця, як її назвати, гора б уже посунулася. Але бачите, як вони її тримають? От. От для чого насаджують дерева на отаких ось схилах. Для того, щоб не було сувів. Ми бачимо зараз, що відбувається в Карпатах. От. Ось вам примір того, для чого. Для чого ці дерева садилися? Бачите, як гарно? І вони тримають оце все, щоб воно не поповзло вниз. Ляля покупалася, і щось гарний настрій з'явився. О, ти така, покажи нашим глядачам, яка ти весела. О, так. А що, трішки підостила, да? Можна й побігати. О, пішли подивимося на яблучка. Неймовірна краса природи. Отак от дивишся, іноді думаєш, не потрібно нікуди їздити за кордон. Шукайте поряд те, що знаходиться у вас. От, насолоджуйтесь. Я й взимку сюди ходжу. Раніше до війни ми часто ходили з собакою гуляти. От я люблю ходити на великі дистанції. От, коли снігу не дуже багато, тут також дуже гарно. Ось дивіться, ще ось яблучка. Дуже багато яблук. Ось дивіться, яка краса. Ось так от. От бачите? Якщо вам чутно, у нас повітряна тривога. Фух, це вже невід'ємна частина нашого життя. От. Але до цього ніколи не звикнеш, тому якось так. Все, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!